Перший незаочний арешт високопосадовця часів президентства Януковича. Це колишній заступник міністра Олександр Сухомлин. Генеральна прокуратура підозрює його у створенні злочинної організації, зловживанні службовим становищем і привласненні майна в особливо великих обсягах. Збитки від його діяльності слідчі рахують мільярдами. Сухомлина в розшук не оголошували. Увесь цей час він вільно пересувався Україною і світом. Більше подробиць у Володимира Карабана. Один день на затримання, вручення підозри та арешт. Злочини часів Януковича в Генпрокуратурі тепер розслідує нова група слідчих. За перші 10 днів роботи – перший арешт чиновника часів екс-президента. Затриманий Олександр Сухомлин – колишній заступник міністра економрозвитку і торгівлі. Він підозрюється в тому, що перебуваючи в 2010-2014 році на посаді голови аукціонного комітету з продажу нафти, газового конденсату, скрапленого газу та вугілля, діючи попередній змові з Януковичем, Азаровим та Корченком, а також, ймовірно, з іншими членами злочинної організації, незаконно заволодів в інтересах злочинної організації майном ПАТ «Укргазвидобування» та ПАТ «Укрнафта». Збитки від цієї оборудки в Генпрокуратурі оцінюють більш ніж у 2 мільярди гривень. Також Сухомлина підозрюють у махінаціях з аукціонами з придбання газу для населення, каже Юрій Луценко. За пільговою ціною він нібито купував пальне, а продавав його за ринковою на автозаправках. Ця схема, за словами генпрокурора, дала організаторам змогу одержати надприбутки. Ми затримали і арештували організатора однієї з найбільших схем по лінії Корченка. Ще раз кажу, експертиза, не слідство, а експертиза, встановила збитки понад 5,5 мільярдів гривень. А далі, звичайно, будуть нові епізоди. У 4 областях України, де жив Олександр Сухомлин та його родичі, проведено обшуки. Слідчі вилучили велику суму грошей і посвідки підозрюваного. Після оголошення підозри прокурори запропонували запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Слід визначити розмір застави, який забезпечить виконання ним передбачених КПК України обов'язків та належну процесуальну поведінку. І обвинувачення вважає, що такий розмір повинен складати не менше 100 мільйонів гривень. Клопотання прокуратури Голосіївський суд задовільнив. Олександрові Сухомлину вибрали запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці. Володимир Карабан, Сергій Тищенко. Новини на Першому.